Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласті церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 21 серпня 2013 року. Середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святого ісповідника Еміліана, єпископа Кизицького. Святий Еміліан був єпископом у місті Кизика у першій половині 8 століття за правління імператора Лева, який 726 року видав едикт, що забороняв вшановувати святі ікони. Еміліан сміливо визнав і обороняв почитання святих ікон, за що його прогнали з Кизика на заслання, де він закінчив життя святого визнавця. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Матея з 20 глави, з 1 по 16 стишок, в яких є такі слова. «Царство небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав, «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли ж знову вийшов близько 6-ї та 9-ї години, зробив так само. Близько 11-ї вийшовши, стрінув інших, що стояли, і сказав їм, «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому, «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм, «Ідіть і ви у виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві, «Покличте робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько 11-ї години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи, «Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняв їх із нами, що зносили тягар і спекоту днини». Той, відповідаючи одному з них, сказав, «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія погодився зо мною? Бери своє та йди, хочу бо й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші – останні». Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини. Задумаймося, чи не ремствували і ми так само коли-небудь. Думаю, що в нашій історії з нами це відбувалося неодноразово, а особливо в теперішньому часі почасту на місці нашої праці. Бо ж не завжди досвід та справедливість переважають над тими, за кого замовили словечко. Але у стосунках з Богом будь-яке упередження до ближнього має бути відсутнє. Бо головним для Бога не є ні досвід, ні авторитет, ні знання, але насамперед величина нашої любові. Диявол не має ніякої сили і влади над людиною віруючою, яка ходить до церкви, яка сповідається, причащається. Диявол тільки погавкує на таку людину, все одно, що беззубий собака. Паїсій Святогорець. Сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа.